Все? Поїхали? Да. Гідропарк, у нас 10 хвилин, менше, 7. Дід покажу, що тут є. Я показувала в Вільнюсі, є дерево, його колись прибрали, залишаються ці пні і роблять ось такі штуки. Це червона шапка з вовком. На жаль, не встигаю показати все, але там сидить далі. Зараз трошки пройдемо. Йдемо до Буратіно. Вот такая бабушка еще есть. Коротше, я ще маленька була, і в нього вже не було ніса, тому його називають сифілісний Буратіно. Він тут дуже давно сидить, йому 30 пів. Це така місна розвлікаловка. Бачиш? Він колись був чистий, прибраний, але зараз там вже, я дивлюсь, Іва. Вона його трохи, начебто зробила йому зачіску нову. Насправді парк дуже великий, але я не встигаю, тому що часу дуже мало. Вже 50 хвилин. Ще. Ромко, я пропоную проїхати трохи далі, проїхати в цей біля Маржатника, що в нас є там. Давай я буду знімати, тому що в мене скінчується енергія. Він зараз змерзне і все. Давай до Маржатника проїдемо більше. Туди зможемо? Ми поїхали. Це наше озеро маленьке, це парк Топільче.